Здравствуйте, друзья и подписчики канала People Life. Меня зовут Алексей Курбан, и с нами на скайп-связи таролог и экстрасенс Роман Заводовский. Пане Романе, вітаю. Вітаю, всім мирного неба над головою, всього найкращого бажаю, нехай все буде добре, радий, що ви запросили. Всього найкращого і вам, навзаєм раді, що ви у нас в гостях. Також нагадую, що згідно з правилами нашого каналу, оскільки нас бачить багато людей в незалежності від мови, питання вам ставитиму російською, якщо ви не заперечуєте. Добре, ставте російською, але якщо ви не заперечуєте, я відповідаю українською. Так. Не проти. Итак, несколько вопросов есть к вам. Первый касается Белгородской области. Там вагнеровцы из ЧВК «Вагнер» уже начали вербовать работников завода. Они договорились с одним из комбинатов об отправке мужчин призывного возраста и людей партиями по 25% работников этой структуры отправляют на фронт. Вопрос к вашим картам. Как видят этот шаг карты? Шаг отчаянием или же какой-то хитрый ход, чтобы поберечь свои силы для наступления на фронте? Окей, добре, я зрозумів ваше питання. Давайте я подивлюся. Три карти на циганській колоді витягну. І три карти на слов'янській колоді. Давайте подивимося це питання. Так. Циганські карти, три карти витягнув, і три карти з слов'янської колоди. Давайте подивимося. Так, перша карта, яка випала, це карта сюрприза, карта грошей, фінансів, підкупу якогось фінансового. Ну, намагаються взяти кількістю, я так бачу. Далі, карта денег випадає, карта грошей, карта фінансів випадає активно. І ще одна карта, яка випадає, це карта торжества та празднування. Тобто, я бачу, судячи по картах, тут питання в тому, що вони намагаються задіяти всі свої ресурси для того, щоб зібрати мобілізованих. Далі, дев'ятка хрестова карта тяжкого груза. Ну, тобто, да, мобілізація вже не така, от як була колись, вже тяжче зібрати народ. Шістерка бубнова карта фінансів, знову ж таки, фінансовий підкуп. І король бубновий карта спонсора, карта мужчини, який, от, знаєте, як от, якийсь підкуп. Дуже багато карт фінансів випадає. Мені здається, що от в них настає кризис взагалі з мобілізованими. І зараз закинуто дуже велику кількість грошей та ресурсів на те, щоб заповнити ці мобілізаційні місця і для того, щоб відправляти нових воїнів, воювати. Бо я бачу, що кризис є в них. І тому зараз от я бачу от така трохи небезпечна ситуація для нашої країни, для України, в тому, що зараз може бути кинуто досить велика кількість фінансів на те, щоб знайти цих мобілізованих, на те, щоб завербувати нових. Але я бачу, що люди не дуже хочуть мобілізуватися там уже. Я витягну ще одну карту, валет Христовий, карта воїна. Карта воїна, карта нової хвилі мобілізації можливої випадає. Ну така ось ситуація. Зараз вони будуть активно намагатися назбирати, скільки можуть, бо їм не вистачає сил. Угу. Благодарю, хорошо, все зафіксируємо і все ізучимо. Вопрос номер два. В октябре из территории Республики Беларусь в Россию было вывезено 8 эшелонов военной техники, это 211 единиц. И напрашивается вопрос, эта техника, как видят ваши карты, уже используется на фронте или может только готовиться для активных действий на запорожском направлении, где, как говорят наши военные начальники, уже открывается еще один фронт? Доповнительна його часть. Так, я зрозумів. Окей, давайте подивимося. Давайте гляну. Так, три карти з циганської колоди, чотири карти зі слов'янської колоди. Чи використовується ця техніка вже на фронті? Давайте подивимося. Так, давайте гляну. Так, перша карта, яка випала, це карта, яка називається «Печаль». Ну, погана карта, насправді. Карта, яка говорить, що це загрози для нас є дуже великі зараз, на даний момент. Так, техніка ця може використовуватися. Бо карта печалі на циганській колоді – це карта, яка говорить про якісь небезпечні ситуації та моменти. Тобто так, ця зброя може бути вже задіяна. Погана карта випала, дуже погана карта, яка називається «Нещастя». На циганській колоді карти вогневі загрози, будинок такий, я приближу трохи, щоб було видно, палаючий, люди випадають з будинку. Тобто вогневі загрози, тобто так, ця техніка вже використовується проти нас.
І ще одна карта, яка випадає. Знову карта празднування, знову карта торжества, знову окупанти щось ніби святкують і ніби готуються до чогось масштабного. Погані карти, чесно кажучи, дуже погані карти. Тут п'ятерка червова, карта розчарування, погана, нехороша карта для нас, і щось виходить з-під контролю. Четверка червова, карта адаптації. Далі, валет хрестовий, мілітаризація та воєнні дії активні. І король піковий – це карта агресора. Це карта агресивного чоловіка, якогось полководця. Ну, карти, чесно кажучи, тут дуже напружені. Мені здається, що таки так. Воно використовується, і воно використовується досить активно. І загрози попереду можуть бути ще більше. Я не намагаюся нікого залякати, я просто даю своє бачення того, як мені показали карти. Надіюсь, це не збудеться, але попередити все одно я повинен. Благодарю. Благодарю. Ми теж все учтем. Еще один вопрос. Русский мир устроил коммунальную катастрофу в Донецке. Там жители сидят без воды с 1 мая, а треть города сейчас без отопления. Говорят, что зимой будут умирать от холода и от голода. Как ваши карты видят возможные массовые смерти людей от холода и голода на Донбассе этой зимой? Ой, таке тяжке питання, знаєте, навіть дивитися не хочеться, бо тут ми говоримо про долі людей. Погане питання, але я подивлюся. Я подивлюсь, тому що, знаєте, дуже переживаєш за всіх людей, які там переживають всі ці кризи. Ну, насправді дуже образливо, що таке відбувається. Хотілося б, щоб вони були в більш безпечному місці, ці люди, тому що серед них є і діти. І от за життя та здоров'я людей від Ужгорода до Донбаса, від Києва до Крима переживаєш за всіх. Тому от це дуже тяжке і печальне питання насправді. Ну давайте я подивлюся, чи можуть люди реально помирати від холода, голода. Так, що мені покажуть циганські карти, що мені покажуть слов'янські карти, давайте глянемо. Перша карта – це карта удачі, хороша карта, це карта фінансового матеріального підсилення. Тобто я би сказав, що ці люди все одно десь от матимуть якусь допомогу гуманітарну, хоч чуть-чуть. Далі. Карта праздника. Мене ця карта переслідує сьогодні. Скільки я колоду не перетасовую, карта якогось тріумфу, карта якогось праздника. Цікаво. І карта високомір'я. Ну, таке от. Циганські карти не показали сильних загроз. Ну, от остання карта високомір'я. Це більше, знаєте, така, знаєте, трохи зверхнє і нехороше ставлення до людей. Дійсно, люди не получають того, що вони мають отримувати. Тут туз бобновий, карти фінансового підсилення, карта матеріального підсилення. Хороша карта. Мені ця карта подобається. Тут хрестовий туз. До речі, гарна комбінація. Туз бубновий і туз хрестовий – це карти сили і це карти фінансів. Тобто все-таки я буду надіятися і, надіюсь, всі ми будемо в це вірити, що все-таки цим людям якась гуманітарна допомога таки прийде. І вони не замерзнуть від холоду і від голоду. Далі, вісьмерка пікова. Карта агресії, карта знущань, карта терактів, карта підвищеної агресії, дуже жорсткої, карта жорсткості, погана карта. Тобто загрози життя цим людям все одно є. Все одно є, можуть бути якісь тяжкі хвороби інфекційного характеру, можуть бути якісь захворювання, виснаження. І четверка хрестова – це карта успіха. Тобто дивіться, що я можу сказати, все одно позитив переважає негатив. Я дуже хочу вірити, що так воно і буде, і що ці люди ну, не залишаться без куска хліба, і без води, і без необхідних речей, що все одно вони виживуть. Я надіюсь, що ми всі будемо за них молитися, щоб все було добре. Я бачу, що може бути якась гуманітарна допомога, якась, можливо, допомога матеріальна, можливо, якісь перевезення, переміщення цих людей. Але разом з тим випала карта високомір'я, досить негативна. І вісьмерка пікова – це карта агресії, жорсткості і здівательств. Ну таке от, трохи тяжкувато їм прийдеться, але смерті, загрози, прям сказати, що це прям загроза смерті, прям фінал апогей, цього сказати не можна. Я все-таки думаю, що вони не залишаться без якогось елементарного навіть нагляду. Я дуже хочу це вірити. Благодарю. Мы тоже будем надеяться. Напоминаем, что Донбасс, Донецкая область, Луганская область, Крым, Херсонская область, Запорожская область – это все Украина. Если есть у вас возможность выехать из подконтрольной пока временно России территории на украинскую территорию, у вас Украина обязательно, как своих граждан, примет и обеспечит всем необходимым. Благодарю за то, что посмотрели этот вопрос. А в каком состоянии сейчас
военнослужащая Украины. Пришла зима, холод. В каком состоянии дух наших бойцов? Как видят ваши карты? Окей, давайте подивимося. Дух наших бійців ЗСУ. Давайте глянемо. Три карти на циганській колоді. Так. Три карти на слов'янській колоді. Зараз будемо дивитись. Перша карта – путешествие, випадає карта подорожі, карта логістики, переміщень, перевезень якихось, карта активного руху. Тобто енергія, сила в них є. Якийсь дуже активний рух зараз на фронті відбувається. Це факт. Далі, наступна карта. Карта врача випала, карта лікаря на циганській колоді карт. Ну така, трохи напружена. Все-таки десь по здоров'ю загрози є. І все-таки, ну це ще й період часу такий, знаєте, коли більшість людей хворіє інфекційними хворобами. Ну все-таки бажано би підлікуватися багатьом з них і дбати про своє здоров'я. Ой, остання карта погана, чесно. Погана карта, знову карта нещастя, знову вогонь. Знову вогневі загрози, знову все палає, горить. Ну, я бачу, що загрози біля них є зараз дуже високі. Тобто, по мірі того, як будуть деокуповуватися наступні території, може виникати все більше агресії на фронті. Ну, і не тільки на фронті, серед цивільного населення ми також бачили цю агресію. Згадайте тільки пару днів назад, що відбувалося у вівторок. Тобто, я бачу, що вогневі загрози є досить високі. Тут п'ятерка пікова, погана карта, тому що символ цієї карти – це гроб. Загрози життю. Я бачу, що може відбуватися щось досить нехороше. Двойка чергова, карта союзів та об'єднань, карта, яка закликає всіх їх об'єднуватися. Разом сила. Разом ми все подолаємо. І ми маємо їм також допомагати. Дама бубнова, карта жіночої енергії, карта активізації жіночої енергії, помощі, меценатства, волонтерства. Тому, будь ласка, допомагаємо нашим воїнам ЗСУ. Ну, ситуація така, досить напружена і десь місцями навіть плачевна. Але все одно енергія є, сила є, і будемо надіятися, що наші полководці будуть приймати правильні рішення для того, щоб втрати були мінімальними. Угу, угу. Спасибо. Да, енергія є, слава, слава ЗСУ, слава нашим героям. Є ще пара неприятных вопросов, но ответ на них тоже хочется узнать. Как видят ваши карты? Путин лично отдавал последний приказ выпустить по Украине 150 ракет и в том числе дронов. Окей, на цей раз я візьму тільки слов'янську колоду, візьму, витягну 5 карт. Якщо буде більше чорних, негативних карт, то значить не тільки він. Якщо більше червоних карт, то це, скоріше за все, був він. І що це була його ініціатива. Давайте подивимося, що мені мої карти покажуть. 5 карт, я думаю, більше, ніж достатньо. Так, давайте глянемо. Дев'ятка Христова, карта защити. Ну, карта захисту говорить про те, що він думає про свій захист і про свою безпеку, перш за все, зараз. Тройка бубнова, карта втрат, карта фінансового розорення. Тобто основна ціль все-таки підтверджується – розорити нас, позбавити нас електроенергії, позбавити нас засобів комунікації. Далі. Туз Христовий, карта сили та енергії. Ну, десь вони, от вся ця влада їхня місцева відчуває силу та енергію, що вони можуть це робити. Якась країна їх підтримує активно. Вони, я сумніваюся, що це вони роблять самі. Тройка Христова, карта, знову ж таки, сили, енергії та здоров'я. І ще одна карта, дев'ятка пікова, карта агресії. Карта агресії та закритих дорог. Дивіться, ну тут так випало. 4 карти чорні, одна карта червона, і все-таки більше я бачу негативної ситуації. Мені здається, не один Путін до цього причетний. Тобто це було колективне рішення. Не можна звинувачувати тільки одного Путіна. Там багато хто за це відповідав. І Лавров, і Шойгу, я думаю, і Суровікін, і Медведєв в тому числі. Ну багато прізвищ, можна перечисляти їх дуже довго. Мені здається, що це було якесь колективне рішення. А от це важливо. Колективне рішення. Це важливо. Скажите, как ваши карты видят ракета, которая упала на территории Польши? Чья она на самом деле? И как это повлияло на мнение политиков в Европе и в военно-начальников в НАТО? Окей. Чи це ракета руська, ви хочете спитати? Чи це ракета окупантів? Так, да, іменно. Окей, давайте знову 5 карт, подивимося, глянемо так. Надіюсь, тут на слов'янській колоді буде чітко все. Так,
Двойка бубнова, карта розорень, карта брехні, карта обманів та маніпуляції, червона карта. Далі, десятка червона, карта сім'ї, карта впевненості, карта сили. Далі, туш червової карти, яка от прям кричить, так. Далі, наступна карта, восьмерка Христова, карта гадів, карта атак та ударів. І ще одна карта, дама пікова, карта вдови. Така от небезпечна карта. Ну дивіться, тут все-таки більше червоних карт. Тобто відповідаючи по принципу «так, ні, чи це ракета руська», все-таки більше карт червоних, стверджувальних. Так, це руська ракета, більше позитиву до цього. Так, це ракета була випущена, ракета окупантів, яка от просто не попала по цілі, по якій мала попасти, просто хтось з них, видимо, напутав щось. Да, я це казав, я це стверджую, це ракета окупантів. Це ракета окупантів. Україна тут ні до чого. Нас просто знову намагаються виставити, бо я читав багато теж новин, що це намагаються Україну звинуватити. Нас знову намагаються виставити дурачками, але це не українська ракета, це руська ракета. Я вже це дивився і знову подивився при вас. І мій прогноз це знову підтвердив, що це не на це ми до цього не причетні, ми не винні. Угу, угу. Благодарю, благодарю за то, що посмотрели. Ще вопрос. Секретарь Путина Песков заявил, что отсутствие света и тепла во многих районах Украины – это последние последствия действия киевской власти, которая отказывается от переговоров. Вопрос к вашим картам. Кремль до сих пор рассчитывает, что украинский народ восстанет и будет просить президента прекратить сопротивление. Окей, давайте подивимося. Чи думає Кремль, що ми зламаємося, що ми не витримаємо цього всього пресінга? Окей, тепер я застосую зразу дві колоди. Циганську колоду і слов'янську колоду. Давайте подивимося це питання. Так. Окей, дивимося. Так. Карта врача. Ну, десь вони на це надіються, бо це карта підтримки. Вони все-таки надіються, що вони нас зламають, що ми от похворіємо, що ми от будемо виснажені. Карта любовника, такий от мужська енергія, вони дуже надіються на якихось чоловіків серед влади, можливо, це щось пов'язане з колаборантами. Карта свадьби, карта союзів, об'єднань, карта якоїсь єдності. Ну, тобто, да, вони все-таки хочуть ще вірити, що вони нас зламають. Тут туз Христовий, карта сили. Далі, король червовий, карта мецената. І король піковий, карта агресії. Ну, цього не відбудеться, але вони в це дуже сильно хочуть щиро вірити. Я бачу, що от туз Христовий – це карта сили, це вони надіються, що вони якусь силою нас переконають до чогось. Король піковий, карта агресії, залякування. Король червовий – карта якоїсь помочі. Тобто, знаєте, як по принципу хороший, поганий поліцейський. Хочуть все розбомбити, а тоді типу відновлювати, як це в Маріуполі. Розбомбити місто, а тоді побудувати два будинки і виставляти його ну, скрізь, де тільки можна. Це по такому приблизно принципу. Але я думаю, вони свого не доб'ються. Угу, угу. Благодарю. Как раз вот про Мариуполь вопрос от наших зрителей. Какова судьба Мелитополя и Мариуполя в ближайшее время? Начнется ли наступление ВСУ на эти города в этом году? Окей, давайте почнемо спочатку з Мелітополя. Так, Мелітополь, давайте подивимося. Так, я витягну три карти з циганської колоди і дві карти зі слов'янської. Так, буде достатньо. П'ять карт. Так, перша карта – карта врага. Карта, яка говорить, що в Мелітополі ще, на жаль, дуже багато ворогів. Ну, на превеликий жаль, що Мелітополь ще є досить сильно контрольований окупантами. Карта меланхолії, тоски. Карта розчарування. Карта, яка говорить, що щось піде не по плану. Далі. Наступна карта – це карта священника. Карта духовності, карта якихось духовних моментів важливих. Далі дивимося. Дама Христова, карта сили, карта жіночої енергії активної. І ще одна карта – валет Христовий, карта мілітаризації, карта воїнської присутності. Ну дивіться, на Мелітополі карти, чесно кажучи, такі собі. Особливо карта врага мене лякає, валет Христовий, меланхолія, карта меланхолії. Ну мені здається, що до кінця року звільнення Мелітополя – це насправді дуже тяжко. Що от звільнити його, скоріше за все, до кінця року не вдасться, але в 2023-му я вірю в те, що він буде звільнений і деокупований. Маріуполь, давайте подивимося. Так, давайте глянемо, що там по Маріуполю. Так, можливо, песимістично, але вже як є.
Так, дивимося на Маріуполі. Так, хотілося б більше оптимістичних прогнозів, самому навіть, але ну, що мені показують карти, то я і розказую. Так, карта праздника випадає, карта якогось святкування, можливо, по території Маріуполя, в напрямку до Маріуполя будуть відбуватися якісь активні важливі дії. Хороша карта. Карта кімнати, закритий простір, карта якогось закриття, знаєте, як безвихідь. Далі. І ще одна карта – карта розговора. Карта активних розмов, карта активної пропаганди. Далі. Восьмерка Христова – погана карта, бо це карта гадів, це карта колаборантів, це карта агресії. І п'ятерка Червова – карта, яка називається «Розчарування», «Розчарування». Піде ситуація не по плану. Можливо, початок вже закладений, але самого звільнення Маріуполя до кінця року я не бачу. Тобто ці дві точки навряд чи будуть звільнені до кінця року. 2025 рік, окей, шанси набагато вищі. Але до кінця року я би не будував сильних ілюзій на те, що ці дві точки будуть звільнені. Угу, угу. Благодарю за очень-очень детальний ответ. Роман, последний вопрос, он касается инфраструктуры электроэнергии. Из-за значительных повреждений единиц этой инфраструктуры в Украине отключения электроэнергии будут длиться по несколько дней, так говорит правительство Украины. Как ваши карты видят, как украинское правительство борется сейчас с решением этого вопроса? Смогут ли решить таким образом, чтобы люди были со светом, соответственно, теплом и водой? Окей, давайте подивимося, як наше правительство, що воно робить для того, щоб світло було відновлене. Так, 4 карти на слов'янській колоді витягую і 3 карти на циганській колоді. 7 карт, надіюсь, відповідь буде чітка і доступна для всіх. Так, дивимось. Перша карта, дев'ятка бубнова, карта фінансового підселення, карта меценатів, карта інвесторів. Тобто наше правительство шукає активно інвесторів та людей, які будуть допомагати нам. Далі. Наступна карта, шістерка червова, карта дому, карта сім'ї, карта захисту. Ну, максимально дбають про захист, наскільки це можливо, з системами ППО, там, протиповітряними і якимись іншими системами. Тобто я бачу карту дому, карта захисту, карта об'єднання, хороша карта. Дама червова, жіноча енергія, активна жіноча енергія. Я бачу якусь досить важливу жінку, можливо, навіть не одну, яка також сприяє тому, щоб вирішити це питання на міжнародному рівні. Тройка пікова, карта несподіваних ударів, карта несподіваних атак. Не від всього наше правительство може нас захистити. І в питанні, яке стосується відключення електроенергії, ця карта говорить про те, що все-таки в чомусь ситуація може все одно виходити з-під контролю. Але тут карти позитивні, 3 карти підряд ідуть позитивні. Тобто все-таки наше правительство не сидить там, грубо кажучи, на п'ятій точці, а все-таки щось робить. Тут карти позитивні. Так, тут карта служанки випадає, волонтерство, поміч, пошуки союзників. Далі карта печалі випадає. Ну, це те, що я щойно сказав. Не всі процеси ми можемо контролювати, бо все одно буде нас атакувати і потім. Ну, треба бути просто готовим до цього. І карта вірності. Хороша та позитивна карта. Вірні союзники, помічники, можливо, якісь країни Євросоюзу, можливо, Америка, можливо, якісь великі інвестори, які нам допоможуть швидко поладнати максимально лінії електропостачання. Тобто я бачу, що все одно робота ведеться. Робота ведеться і все обов'язково має відновитися. Угу, угу. Благодарю. Это был последний вопрос. Я вам дуже дякую за прогноз и за дуже приємну перспективу в деяких питаннях и за час, приділений нам у цьому інтерв'ю. Спасибі. Дякую велике. Вам миру, Божого благословення, захисту вищих сил, вашим глядачам любові, миру, мирного неба над головою найголовніше, достатку в домі, тепла, світла, щоб все було і щоб побільше захисту та любові. Благодарю, благодарю. Напомню, с нами на скайп-связи был читатель Оракулев та экстрасенс Роман Заводовский. Если у вас есть какие-то вопросы, вы можете задать их Роману лично. Мы оставим все ссылки и каналы связи под этим видео. Также, если у вас появились вопросы, вы оставляйте их в комментариях. Мы читаем все комментарии и самые интересные вопросы пытаемся задать нашим экспертам. На этом пока что все. Берегите себя. Будьте в тепле, будьте со светом. Все обязательно будет хорошо. Увидимся в следующих видео. Пока.